Село Зоряне Вінковецького району. У храмі Московського патріархату кілька десятків людей під вигуки «Геть московського попа» виганяють місцевих священників. Серед людей засвітився і депутат обласної ради Віктор Бурлик, який вже за кілька днів став зіркою російських каналів. Його там охрестили націоналістом, а дії прихожан – рейдерством. Сам же обласний обранець розповів, до організації протесту немає ніякого відношення, просто прийшов на допомогу громаді, яка його покликала. Я як політик і «Свобода» ніколи не влазив в міжконфесійні конфлікти, але московський патріархат для нас не є конфесією. Це є відкрито антиукраїнський елемент, п'ята колона. Антиукраїнська церква, яка за всю свою історію існування завжди була антиукраїнською. Ми не є якимись, що ми це заколотили. Усвідомились громадяни, що це трохи кощунственно, лицемірно. Провожати героїв на схід і ходити в московські церкви. Тож, каже, відмовити у допомозі не міг. Згадує, коли зайшли у храм, його настоятель вів себе по-хамськи. А слухати людей, котрі всі як один не бажали більше бачити священників московського патріархату у своєму селі, і поготів не хотів. Він своїм авторитетом якимось хотів задавити людську думку. Не хотів їх слухати. Вони люди сказали прямим текстом, що не хочуть московського патріархату. Він почав розказувати за статути, за зміни до статуту. Тому я мусив брати ініціативу. І ми швидко пояснили, що в Україні буде українська церква. Якщо вас громада не підтримує, то ви тут не затримаєтесь. Ось так, каже, без будь-яких погроз. Натомість благочинний Віньковецького району говорить протилежне. Мовляв, Віктор Бурлик разом зі свободівськими соколами погрожував йому і священникам фізичною розправою. І взагалі цей конфлікт називає політичним. І була присутня влада, починаючи від заступника голови районної адміністрації, також голова районної ради був, міліція була, СБУ були, прокурор був, всі були. Мені не надали можливості своєю громадою провести церковні збори. Це явна політична акція, яка закінчилася захватом храму. За таку нахабність російські канали показали Віктора Бурлика у всій красі, мовляв, дивіться, як виглядає український прихожанин. Самого ж свободівця така популярність добряче веселить, а вчинком своїм, каже, гордиться.